Підтримка та адаптація – це одні із найважливіших умов для реабілітації наших військових та їх сімей. Саме тому у місті стартував проект соціально-психологічного відновлення бійців. Наразі 14 соціальних працівників у віддалених районах, селищних радах надають бійцям якісну та кваліфіковану допомогу, як психологічну, так і довідково-інформаційну. Якраз оці соціальні працівники – це людина, яка зв'язує учасника АТО з усіма органами влади, які є на території сільської ради, районних рад, представниками міністерств, і за допомогою він допомагає їм вирішити те питання. Написати заяву, допомогти, поїхати разом з ним, вирішити питання дітей оздоровлення, звернутися в медичний заклад, тому подібне. Зокрема, впродовж місяця соціальні працівники відвідали 177 сімей учасників АТО, надали інформацію та консультацію по телефону близько 400 людей. Також під час роботи працівниками було виявлено, що не усі бійці перебувають на обліку. Виявляється, що на обліку в управліннях соцзахисту, на обліку в центрах соціальних служб сім'ї, дітей та молоді є далеко не всі учасники АТО, які приймали участь в бойових операціях. І в деяких сільських радах є досить велика розбіжність. Наприклад, на обліку є 25 учасників АТО, а їх там ще 12 є. І ми маємо розуміти, що коли людина є на війні, в нього залишається родина і потребує от такої соціальної допомоги в адаптації, і члени родини також. Фахівці сподіваються, що наступного року проект буде і надалі реалізовуватися. Нині кошти виділили 50 на 50 з фонду Центру зайнятості та депутати районної ради. Загальна сума – 500 тисяч гривень. Любов Данче, Павло Вибач, випуск новин.